Іван Франко. Син Остапа, Одного гарного весняного ранку входить до мене молодий, ще хлопчик, може, 15-18 літ у якомусь спортовім, не шитім, а плетенім із синьої ворічки убранні, що щільно облягає його молоде, пахуче тіло, і в плащику на взір Сокольського. На дітям лише на один рукав, а другий висить на шовковім шнурі з кутасами, що оперізує шию і звисає на груди. Гунморн, промовив він з віденським акцентом, і взагалі кажу, що дальше наша розмова велася німецькою мовою. Причим я мав нагоду любуватися оригінальними зворотами віденського діалекту, з його юс замість зі і так далі. Питаю його, як називається. Я ніяк не називаюся. А як же твоє ім'я? Син Остапа. А як тебе кличуть? Дю або Шванскерль. Ну, подумав я, в гарній ти там компанії жив. А він промовив швидко, замруживши очі, мов когут при п'яні. Оце я приїхав звідні й зайшов до вас. Що ж вас пригнало? Я син Остапа. Якого Остапа? Не знаєте Остапа? Його в відні всі називали не інакше, як Остап. Не можу знати. Може, Остап Терлецький? Тер-тер-тер-тер-тер, затеркотів син Остапа. Прокляте свинство називатися так, що чоловік мусить зламати язик або вимовити його. Я приїхав по спадок по Остапі. Ту дуже гарно, але він не обтяжить вас дуже. По Остапі лишилося лише кубка паперів, старі штани та декілька пар подертих черевиків. Що ви це говорите? Остап був маючий чоловік. Його спадщину обчислено на сто тисяч ринських. Віддайте їх мені зараз. Я? А відки ж я до того приходжу? Бо ви взяли ті гроші? Хто вам це казав? Я знаю, гроші мусили би бути в суді або в поліції, в депозиті. Я не хочу йти до суду. Ідіть самі. А маєте які документи, папери? Нащо мені? Я сам документ. Ну, я без документів нічого для вас не зможу зробити. А в мене одинокий документ, оце. І винявши за пазухи невеличкий блискучий револьвер, поблискав ним до сонця, а потім намірився до мене. Одна хвилина і вас нема, граціозно журтував він, усміхаючися ангельським усміхом. А в такім разі, хто вам поможе відзискати спадок? Без мене його не доб'єтеся. Фердамте каналіє! Буркнув він і сховав револьвер. Що ж ви вмієте? запитав я, щоб перейти на іншу тему. Нічого. Вмієте читати, писати? Ну, те вмію. Все таки щось ліпше, як нічого. Чим бажаєте заробляти? Я не буду заробляти, буду жить з ренти. Ну, та рента вилами на воді писана. Тут він засміявся до розпуку, так поскоботало його невідома йому руська приповідка, а все-таки треба буде знайти хоч якесь ремесло. Я не ремісник, я панич, люблю пси, коні і кокоток. Е, будете щось їсти? питаю і підсуваю йому тарілку зі свіжими вишнями та суницями. Я того свинства не їм, побідаю в своїм готелі. Ну, тоді ходім до суду, мовив я. Нема по що до суду, мовив він рішучо. Ведіть мене до дирекції поліції. Вона усе знає і, певне, скаже мені, що знає про мій спадок. Ми пішли. На трамваї він почав якусь сварку з кондуктором. Зчинився крик. Трамвай зупинився, і поліцай арештував його, наложивши йому кайданки на руки за те, що він всім грузив револьвером. Він наробив страшенного вереску, кидався і копався, мов навіжений, кусав усіх і дряпав нігтями до крові, так що публіка мусила висісти з вагона і кондуктор позамикав двері на ключ. Поки доїхали, він устиг порозбивати всі шибки в вагоні, всі дзеркала, і поперед усякого скляну баню електричної лямпи, не перестаючи притім, бити та рефти та вищати, імітуючи різні звірячі голоси. Отак ми серед величезного здвигу народу помаленьку доїхали до поліції. Розуміється, два поліцаї ухопили його за ноги. І, завдавши його собі на плечі, понесли. Та й несли ж вони його, що хвиля розскакувалася так, що його ноги розхилялися, аж кості тріщали. Він у страшнім болю кидався і ревів, та гатив поліціянтів іззаду кулаками та микав їм за лютості волосся цілими жмутами, дер їх нігтями, поки зовсім не окровавив їх. Та вони геройськи витерпіли біль і не пустили його з рук аж біля входу директорської канцелярії. І тут нараз яка ж зміна? Замість шаленого крикуна просто хлопчик душка, мов мавпочка. сердечно регочучись, він поскакав по канцелярії та й гиць на коліна до старого директора, обхопив за голову та й став, сміючись, цілувати його лице і колючу бороду. Гуднамт, Альтахін, промовив він. І шліпіс, і шліпіс, приспівував він над його вухами, та нараз зайшовся таким проразливим реготом, що директор аж залякав, зіпхнув його зі своїх колін і купнув ногою. Йому це було байдуже. Вивернувши кілька козликів на дивані, він знов штрикнув на коліна директора і почав цілувати його. Поліцаї здали рапорт про його поведення в трамваї, а я розповів коротко, що вважаю хлопця божевільним і прошу віддати його на клініку для обсервації. При моїх словах хлопець страшенно закричав і кинувся до мене. Ви розумієте по-руськи? запитав я. Розумію, Остап навчив. Ви скомпромітували мене, ви назвали мене божевільним, ви хочете заперти мене в дім варіатів. Ось вам за все. І він виняв свій револьвер і хотів стерілити. Та в тій хвилі директор іззаду відібрав йому револьвер. Він кинувся на директора зі страшенним криком, думав би, що видер йому очі, та директор одним повільним замахом руки і стисненням одного місця його шиї довів його до того, що він моментально зблід, як труп, і без духу повалився на долівку. Він лежав так добру хвилю, потім чихнув здоровенно, підкинувся весь над землею, мов риба, що вискакує з води, встав, випрямився, позіхнув, потім приспокійно видобув із своєї пазухи другий револьвер. І, виціливши спокійно, поки ще директор успів йому перешкодити, вистрілив мені в голову. Я закричав страшенно і прокинувся. Голова справді боліла, але я даремно шукав крові, що плела б від дійсного пострілу. Значить, то був тільки сон.